Хворих на ковід в області наближається до тисячі. Маємо уже два десятки померлих. Та тема коронавірусу поступово відходить на другий план, тож цей тиждень запам'ятався мітингами та скандалами навколо спилених дерев. З вами програма «Тиждень» на Д1. Вітаю. Громади Дніпропетровщини знову мітингують. Чому на цей раз? Не зелена зона. У Дніпрі влада масово спилює зелені насадження. Та як після карантину готують до роботи дитсадки області? Із 1 червня очікуємо на третій етап послаблення карантину та відкриття залізничного сполучення. Тож 31 травня і ми починаємо. Тиждень спиляних дерев. У Дніпрі сотнями рубають клени, липи та акації. Такий вандалізм називають реконструкцію вулиць. Під ніж пускають молоді здорові дерева і як дрова вантажать на самоскид. Такий апгрейд наразі триває на вулиці Яворницького. Її без громадських слухань та будь-яких узгоджень перетворюють із проїжджої на пішохідну. Подібні вбивчі реконструкції на рідкість у Дніпрі. Майже рік ведуться роботи на вулиці Короленка, а кілька тижнів тому здорові каштани, тополі та клени не вписали у план змін набережної Перемоги. Чи не перетвориться Дніпро на місто асфальту та бетону? Анастасія Невірна далі. Такі звуки і такі картини стали вже звичними для Дніпра. Протягом травня під ніж пустили кілька сотень дерев. Останнє масштабне знищення провели на вулиці Дмитра Яворницького біля парку Шевченка. Відео, як здорові і міцні акації, клени та липи спилювали під корінь, буквально підірвало соцмережі. На обурення мешканців у міській раді відповіли – реконструкція. І показали презентацію, як гарно тут має стати без дерев. Вся Європа намагається вписати старі дерев'я в нові проєкти. Наш горсовет, наоборот, він намагається розпилити. Освоїть деньги на уничтожение старих деревьев, а потом еще освоїть деньги на висадки нових видів деревьев, которые не факт, що приживуться. Вирубування дерев на вулиці Яворницького вже оскаржують у Дніпропетровському адміністративному суді. Але активісти кажуть, і сама реконструкція незаконна. Перед тим, як дати дозвіл на роботи, мали пройти обов'язкові громадські слухання. Однак думки городян ніхто не питав. У середу люди було спробували фізично завадити комунальникам. Місцеві жителі разом із активістами 2 години стояли біля лип, аби не дати їх спиляти. Ми зробимо все, фізично не дамо спилювати ті липи, які знаходяться от біля того будинку. На жаль, ми не змогли, тому що законних рішень це може прийняти тільки суд. Я, наскільки мені відомо, заява в суд вже подана. Тривають суди і щодо реконструкції вулиці Короленка. Близько року тому там, як і на Яворницького, повирубували дерева. Тоді активісти влаштували цілу процесію. До міської ради несли гроби із зрізаними зеленими гілками. Сьогодні ж ремонт на Короленка наближається до завершення. Вулиця частково відкрита для пішоходів. Однак роботи ще тривають. Комусь оголений вигляд вулиці подобається, комусь ні, але більшість одностайні у тому, що зелені тут бракує. Дерев'я були, звісно, краще. Може, ті підростуть і буде добре? Надіємося на це. Це жахливо. Скільки видрали дерев'я. Зараз сучасно, зелені не вистачає. Ну, сподіваюся, буде. Майже 300 дерев спиляли і на набережній Перемоги. Зелену зону там вирішили замінити бруківкою та велодоріжками. Привід той самий – реконструкція. Система озеленення Дніпра від європейських стандартів відстає років на 30. Так вважає директор ботанічного саду ДНУ Анатолій Кабар. Каже, на початку 90-х зеленими насадженнями було зайнято до 40% площі міста. Однак відтоді їх тільки меншало. 91-го року в нас з'явився так званий комерційний інтерес. І почали з'являтися ті чи інші порушення, коли цілі території зносили під забудівлю тих чи інших торгових комплексів, кіосків, ще що-небудь. Показуємо Анатолію Кабару відео з вулиці Яворницького. Біолог із багаторічним досвідом відверто не розуміє, чому заради реконструкції слід знищувати дерева. Це, власне, те, що відбувалося з деревами на вулиці Яворницького. Їх зрубували для реконструкції вулиці. Питання в іншому. Питання в чому? А що, не можна зробити реконструкцію вулиці, не віддаляючи дерева?
що технології немає, чи ми такі дурні. А тим часом, за даними видання «Укрінформ», Дніпро став другим містом в Україні із найбільш забрудненим повітрям. Гірше лише у Маріуполі. Анастасія Невірна, Інна Таранець, Любов Бурлакова, Сергій Язовських та Сергій Файзулін. Тиждень на Д1. Вибори ближче, градус непростих стосунків між обласною та міською владою вище. Цього тижня обласна та міська влада знову сперечалися. Тепер каменем спотикання були місце розташування флагштоку для червоно-чорного прапора та ситуація навколо. Дніпропетровського обласного лабораторного центру. Про найсвіжіші фрагменти епопеї, яка ось вже кілька місяців розвивається на очах жителів Дніпра. Олена Литвиненко розкаже більше. Декілька тижнів поспіль активісти та громадська рада при Дніпропетровській обласній раді не можуть узгодити місце, де саме має стояти червоно-чорний стяг. Під час недільного мітингу комунальники КП «Благоустрій», підпорядкованого міській раді, встановили його просто посеред дороги на площі біля облдержадміністрації. На місці, де ходять пішоходи, ставити флагшток. Це якась така, можна вважати, як провокація, тому що під цим прапором гибли люди. І на крові людей, які загинули за Україну, не потрібно робити собі піар. Позицію членів громадської ради при обласній підтримали і волонтери, і ветерани ООС. Вони наголошують, навіть попри свою незгоду, протидіяти комунальникам не збираються. Це дискредитує прапор, це дискредитує патріотичний націоналістичний рух. І це політичні ігри, які, в принципі, на це і націлені. Гру на боці міського очільника закидають директору обласного лабораторного центру Дніпра. За підозрою у викривленні результатів тестів на коронавірус звільнили Олександра Штепу. Серед тих, кому поставили хибний позитивний діагноз, є й керівництво області. Вони почали видавати позитивні тести тим людям, які виконують певні функції державного управління, почала вбачатися якась політична підґрунтя в цьому. Потім це був витік, і він друкувався певними засобами масової інформації, з чого ми теж зробили висновок, що це є узгоджена дія, спрямована на або на якесь повалення органів державної влади в області, або на якусь дестабілізацію. Через те, що кількість тестів була штучно викривлена, область не змогла перейти на другий етап виходу з карантину разом з більшістю інших регіонів. Заява МОЗу про відповідність Дніпропетровщини епідеміологічним критеріям з'явилась лише пізно ввечері 22 травня. Заяви мера неадеквата про те, що Дніпропетровська область для виходу у другий етап карантину не відповідає одному з критеріїв, недостатня кількість тестів, виглядають, як і всі його інші дії. Багато слів у Фейсбуці і нічого більше. Ще раз підкреслю, жителі Дніпропетровської області не будуть заручниками недобросовісної роботи лабораторного центру. За кілька днів по тому директор лабораторного центру Олександр Штепа спростував своє звільнення, наголосивши на тому, що наказу поки немає. А розбіжність результатів аналізів у ході перевірки пояснив тим, що зразки ВІП-персон передали їм пізно ввечері, тож він не виключає фактору паніки. Тут могла виникнути така ситуація панічна, це перше, але ви бачите, у всьому світі до цього ставляться зовсім по-іншому. Спокійно відпрацьовують самоізоляцію, далі відслідковують і проводять відповідну діагностику. Визнавати свою помилку Олександр Штепа навідріз відмовився. Як і відмовився спілкуватись на прес-конференції із нардепом Кирилом Нестеренком, який опинився серед тих, чий тест був псевдопозитивним. Просто не пускають на прес-конференцію народного депутата, а й непосредственно я зв'язаний з цим, мої аналізи були підделані. Усі ці моменти підривають довіру в очах мешканців області до процесу тестування на COVID-19. Та й розбіжності у діях міської та обласної влади не додають балів очільнику міста напередодні місцевих виборів, у яких він вже точно братиме участь. Олена Литвиненко, Андрій Лисенко. Тиждень на Д1.
Головний санітарний лікар країни Віктор Ляшко може балотуватися на посаду міського голови Києва. Такі чутки ширилися цього тижня у соцмережах. У Дніпрі про свої політичні амбіції говорили і екоактивістка Тетяна Лампіка та екс-заступниця міського голови Світлана Єпіфанцева. Політологи не виключають, на цьогорічних виборах ймовірно буде створена і нова політична сила партія мерів. Хто поповнить її список, через що чубляться очільники області та міста, і у чому полягає специфіка виборів 2020 року? Про цьогорічні тренди неформально ми поговорили із політологом Андрієм Шулікою. У чому причина конфлікту між областю та містом, бо чиновники вже дійшли до публічних образ? Це конфлікт, це можна називати продовженням конфлікту між центральною владою і місцевою владою. На самом деле обласна влада, особливо в лице губернатора, вона фактично представляє інтереси, прежде всего, президента, а местная власть уже смотрит на своих избирателей, особенно, скажем так, оценивая в преддверии местных выборов. Кому может быть выгодный конфликт между областью и местом? Может это быть выгодно всем, потому что они на этом будут получать определенные политические очки. Плюс, опять же, я думаю, у некоторых членов областной власти могут быть определенные амбиции и на местных выборах. На самом деле это будет, ну, естественно, никаких административных разбирательств не будет, а будет, естественно, вот такой вот поднятие информационного шума. Вот эта децентрализация, которая наконец-то начала работать, и мы видели в пределах карантина, как начинает идти, скажем так, искорь между центральной и местной властью. Центральная власть очень долго, скажем так, не давала определенного должного внимания региональной власти, налаживанию взаимодействия с региональной властью. А в нынешних условиях уже так невозможно, потому что власть региональная набирает политических очков и финансовых очков. Она уже из себя представляет политическую силу. Жінка у політиці, які шанси є у екоактивістки Тетяни Лампік та екс-заступниці міського голови Світлани Єпіфанцевої посісти мерське крісло? Я думаю, у них є определенне количество сторонників, симпатиків, просто вони поки такі нішеві, наскільки вони зможуть розширити свої позиції, сложно мені говорити. Що стосується жінки взагалі в політиці і гендерного неравенства, якщо говорити про тот же выборы в местные советы, то существует квота, по которой женщины должны участвовать, и как определенный процент женщин в списке должен быть. Что вы думаете про створение такой политической силы, как партия мэрии? Чи може вона з'явитися? Шанси есть, хотя и небольшие, прежде всего из-за разной идеологической позиции мэров того же Львова, Киева, Днепра, Харькова. Также большие проблемы могут возникнуть с поиском лидера данной организации. Каждый из этих мэров достаточно амбициозен, и каждый будет претендовать на лидерство. Он привык быть лидером у себя в регионе и захочет быть лидером и в новой политической партии. Но что самое главное и важное, это то, что, скажем так, если она все-таки создастся, региональная власть может заявить о себе как о реальной политической силе, которая может противостоять не только на уровне своих регионов, но и на уровне всей Украины. Кожні вибори кожного року – це тренд на щось. 2015 рік – це тренд на військових. 2019 вибори – це тренд на активістів. А рік 2020 – тренд такого. Медики будуть основним трендом на нових виборах місцевих. І це, ну, скажімо, к сожалению, требования современного развития, не только политического, во всем мире. Медики становятся новым, скажем так, этапом, новыми звездами. И медики наиболее распиарены, в хорошем смысле распиарены, потому что, если мы говорим, опять же, про тех же активистов, про тех же военных, они становились достаточно активными участниками политического процесса, их включали в политический процесс именно на фоне наиболее высокой степени их распиаренности. Потому что каждая политическая сила, политическая партия ищет людей, которые привлечет к ней внимание. Борис Філатов програв суд єпископу Православної церкви України Симеону. Предметом оскарження стали звинувачення очільника Дніпра у втручанні у справи УПЦ. Пісочили у соцмережах і комунальні негаразди, зокрема потоп біля Ленінського суду, масштабне провалля на селянському узвозі та масово вирубані по місту дерева, що хвилювало дніпрян у соцмережах. Протягом тижня прискіпливо спостерігала Олена Литвиненко. Мери приходять і мери уходять. А ми з вами завжди тут є. Ця промова єпископа Православної церкви України Симеона дуже не сподобалась міському очільнику.
Пан Філатов назвав звинувачення у втручанні у справи УПЦ надуманими, голослідними та недостовірними і врешті-решт подав до суду. Але служителі Феміди задовольнити позов Бориса Філатова відмовились. Масштабне провалля замість реконструкції. Вночі на селянському узвозі через зливу обвалився ґрунт, внаслідок чого утворилась величезна яма завширшки у декілька метрів. Місцеві мешканці, які живуть поруч із проваллям, тепер бояться залишатися у своїх будинках. Буквально два тижні тому міська рада розпочала там реконструкцію, на яку з бюджету виділили 18 мільйонів. Величезний потоп біля Ленінського суду у Дніпрі утворився внаслідок зливи. На що користувачі соцмереж підмітили, що таку ситуацію після дощу спостерігають скрізь по місту. Мовляв, методи роботи служби, яка займається чисткою зливної каналізації, за десятки років не змінилась. Міська влада виділяє на це мільйони. Результату – катма. Борис Філатов на такі закиди на своїй сторінці у Фейсбук традиційно у зневажливій до людей манері переводить стрілки на стару радянську забудову житлових масивів. Головне обурення тижня – вирубка молодих та абсолютно здорових дерев. Чим вони заважали і чому їх не можна було зберегти під час реконструкції району парку Шевченка, логічних пояснень немає. Люди протестували, утім комунальників це не зупинило і вони продовжували валити дерева, зробивши зелених та затишних вулиць лису територію, яка вже за декілька тижнів перетвориться на пекельну пательню. Примусово ліквідовані в Україні кожна десята громада потрапила під скорочення. Майже 120 ОТГ, що діють, не включили до оновлених перспективних планів, які розробили облдержадміністрації і тиждень тому затвердив Кабмін. На Дніпропетровщині під загрозою приєднання до сусідніх громад опинилися 6 спроможних ОТГ, у тому числі й Троїцька громада, що цього тижня мітингувала під стінами обладміністрації. Із чим не згодні жителі та на що готові у разі ліквідації їхньої ОТГ? Далі у нашому репортажі. Продовжується реформа децентралізації та затвердження перспективних планів областей. Перший з них – це перспективний план формування території громад Дніпропетровської області. Кабмін. 20 травня уряд затверджує оновлені перспективні плани розвитку громад. Розроблені напередодні облдержадміністраціями, їх погодили у столиці. І усе б нічого, якби після цього затвердження громади Дніпропетровщини не вийшли на мітинг. Стінами обладміністрації мешканці Троїцької ОТГ вимагають пояснень, чому створена за всіма нормами закону громада відсутня у перспективному плані розвитку. Ми об'єдналися згідно законодавства і для нас незрозуміло, чому зараз намагаються нас переоб'єднати. Мешканці підкреслюють, з моменту об'єднання громади у 2017 році створили всю необхідну інфраструктуру, мають власну стратегію і перспективні плани розвитку, а їх примусово приєднують як нерозвинену територію до сусідньої Межирідської ОТГ. Забрана земля, забраний бюджет, так грубо кажучи, і ще одна громада приєднана, то це нам доведеться скоротити усе. І люди будуть страждати без дитячих садків, без шкіл, без медичної допомоги. Не у захваті від об'єднання і Межирідська ОТГ. Серед мінусів тутешнє керівництво називає велику відстань між населеними пунктами громад, відсутність нормального автосполучення та розбиті дороги. Там 2,5 тисячі людей в порівнянні із 7,5 тисячами. Далі відстань від самого крайнього населеного пункту до їхнього пункту – около 60 кілометрів. По всій Україні під примусову ліквідацію потрапили 120 громад. На Дніпропетровщині у такий спосіб скоротили 10 діючих ОТГ. 4 з них вдалося відстояти. Повідомили в Асоціації об'єднаних громад. Фахівці вважають, такі укрупнення є порушенням методики. Установка Мінрегіону була, публічна позиція, що перспективні плани формуються на основі існуючих ОТГ. І існуючі ОТГ, обласна державна адміністрація мала знайти можливість підсилити, приєднати до них ще там якісь сільські ради, які не об'єднані. Таке рішення просто незрозуміле. В Дніпропетровській облдержадміністрації, яка ухвалила рішення про об'єднання, навпаки, вважають, Троїцька громада не виконала кілька пунктів методики об'єднання, тому і має приєднатися до сусідньої ОТГ. Це населення і це роз'єднання територій з міста Павлоград.
Додатково є ризики, що Троїцька громада станом на 1.05 не виконує надходження бюджетних коштів на 25%. Межирійська об'єднана територіальна громада має в своєму активі більше земельних ділянок і, можливо, доповнення бюджету за рахунок податку на землю вирівняти цю ситуацію. І це при тому, що чиновники обіцяли переглянути перспективний план розвитку громад ще у лютому, коли свій протест на приєднання вперше висловили Троїцька та Межирійська громади. Тоді в обладміністрації пообіцяли усе владнати, однак за декілька місяців все одно вчинили по-своєму, не попередивши мешканців. Тому у п'ятницю представники 120 громад, у тому числі і з Дніпропетровщини, вийшли на пікет під Кабмін відстоювати своє право на існування. Троїцька та Межирійська ОТГ готують позовні заяви до суду і хочуть відстояти свої території у тій конфігурації, в якій вони є сьогодні. Тетяна Заєць та Сергій Язовських. Тиждень на Д1. Цього тижня нарешті повідкривалися дитячі садочки. Першими стартували 13 закладів Дніпра та 150 у Кривому Розі. Правда, без м'яких іграшок та із температурним скринінгом. Дітей приймають за новими правилами. Батьків до закладу не пускають. Як і не пускатимуть вихователів, двірників та завгоспів старше 60, адже за віком вони у групі ризику. Із майже тисячі дитячих садочків області половина почнуть свою роботу 1 червня після двомісячної вимушеної відпустки. Останні приготування бачила Олена Каліновська. Поки зачинено, та з 1 червня більшість дитячих садків Дніпропетровщини будуть готові відкрити двері для всіх маленьких відвідувачів. Та вже за новими правилами – температурний скринінг для всіх, без килимів та без м'яких іграшок. На час карантину МОЗ також забороняє багаторазові рушники, масові заходи та батьківські збори. Ми прибрали м'які іграшки, розставили столи згідно інструкції на 1.5 метра. Звичайно, ризик є, але ми будемо намагатися, щоб ми всі заходи вжили і зустріли привітно наших діток, і щоб ніхто не хвилювався. Обов'язкова умова – принести до дитсадка довідку, що дитина не хворіє. Її надаватимуть сімейні лікарі після огляду. Але контроль за здоров'ям дітей буде щодня. У нас буде дітей зустрічати медична сестра, вихователь. Обов'язково вимірюємо температуру, якщо температура вище 37,2 ми зразу не допускаємо до відвідувань. Стороннім заходити в заклад буде неможливо. В уряді наголошують, вимоги однакові і до державних, і до приватних садків. При цьому остаточне рішення щодо їхнього відкриття ухвалює місцева влада. Ми до цього підходимо досить зважено, тому що відкривати дитячий садочок просто там, де нема потреби, ми теж вважаємо недоцільно. Наприклад, у сільських територіях, там, де в нас дитячі садочки по одній групі, і провели дослідження, і ні в кого нагальної потреби такої немає, то в Раєвці, наприклад, у нас дитячий садочок на 4 групи. Після проведеного дослідження тут близько 25 дітей, яким необхідно ця соціальна послуга, і ми зобов'язані її надати. Катерина Годунок серед тих, хто з нетерпінням чекає відкриття садочків. Проте на інтерв'ю доньку з собою не взяла, аби не наражати її на небезпеку. На час карантину, звісно ж, з'явилися такі проблеми. З ким би залишити свою дитину? 2 місяці молоді батьки, які не могли припинити роботу, прилаштовували 3-річну доньку. То до однієї бабусі, то до іншої. Проте, коли садочок відкриють, малу планують везти туди не одразу. У місто на працю, потім приїжджають додому, дитину цілують, обнімають, можливо, не помили руки, можливо, десь дитину зачепили і просто, можливо, от діти – це діти, контакт між собою, і якось не хотілося б, я навіть не хочу про це думати. Про складність дотримання дистанції між дітьми кажуть і у садочку. Те, що навіть у дітей розсаджувати по двоє за столами, це нереально. Тут вони гуляють в місті гуртом, тут раз їх розсадили. Вони навіть ті менші не зможуть зрозуміти, чому так. В Дніпрі деякі дитячі садки почали роботу вже з 27 травня, відповідно до рекомендацій МОЗ. У тому числі і рекомендації стосовно осіб, які знаходяться у групі ризику.
У місті близько 20% працівників закладу шкільної освіти комунальної форми власності – це особи віком 60 і старше років, яких потрібно відсторонити від роботи, що не дозволяє відкрити всі групи і повноцінно функціонувати закладом. На даний момент у Дніпрі працюють 13 дитячих садочків, 150 дитсадків у Кривому Розі, 10 у Магдалинівському районі. Всі інші заклади відкриватимуться поступово, відповідно до готовності та виконання карантинних вимог. Олена Каліновська, Сергій Язовських, «Тиждень на Д1». Дрібні підприємці пішли до суду. Скандальне рішення міської ради про підвищення податку на землю до 12% представники малого та середнього бізнесу вирішили оскаржувати. Після консультацій із юристами люди певні, владці порушують податковий кодекс та перевищують свої повноваження. Налог повышен с 3% до 12% в 4 раза. Это абсолютно незаконное решение, так как налог не может быть более 3% от оценочной стоимости. Естественно, мы выступаем против этого решения. Вместо того, чтобы наоборот освободить предпринимателей города, как это делается в других странах, допустим, да, от налога на землю на весь как минимум 2020 год, они наоборот взвинчивают эти налоги в несколько раз. Нагадаємо, з 1 липня власники кіосків та маленьких павільйончиків на рівні з великими підприємствами, які займають земельну ділянку понад 90 гектару, сплачуватимуть 12% податку. Про деталі цієї справи дивіться у понеділок у програмі «Лінія захисту» о 21-й. А на цьому ми прощаємося. Ходіть у масках і дезінфікуйте руки, здоров'я та миру усім нам. І якнайшвидше зняття карантинних обмежень. Це був «Тиждень на Д1». Зустрінемося наступної неділі о 19-й. Не пропустіть!